Всім привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні розглядаємо такий поширений цей, що ж собою являється визначення позивач. Позивач – це суб'єкт цивільно-процесуальних відносин на захист суб'єктивних прав, охоронюваних законом інтересів, якого відкривається цивільна справа у суді та розпочинається цивільний процес. От і все. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та хай вам щастить.